Ігор Райнін очолив список політичної партії опозиційна платформа за життя до обласної ради. Відповідне рішення було прийнято 19 вересня під час партійної конференції, під час якої були сформовані виборчі списки. Також стало відомо, що список до міської ради очолив Олександр Фельдман. Нам вдалося сформувати команду професіоналів з різних сфер діяльності. Ми вважаємо, що справжніми представниками в місцевих радах повинні бути люди, які мають не тільки бажання, але й досвід. Голова Харківської регіональної організації політичної партії Опозиційна Платформа за життя Ігор Райнін.